Це не Радянський Союз і не черга за ковбасою. 8:30 ранку. Хмельницька міська дитяча поліклініка. Ланцюг з батьків та дітей від реєстратури вздовж всього коридору. Півгодини в черзі ще не гарантія, що омріяний талон до лікаря дадуть. Батьки мої були з дитиною. Три рази вже їздять з села, і талончика терпілого немає. Тобто кожного разу тратяться гроші на бензин по 100 з лишнім гривень. І кардіолога немає. Видають по 4 талончики. Більше його нема до кардіолога. Один врач. В тому році та ж сама ситуація. Неділю їздив. Раз мені повезло. Більшість батьків просто змирилися, покірливо стоять та відмовчуються. У поліпшення ситуації не вірять. Хто ще до якого спеціаліста не може потрапити? Всіх нема проблем? Хорошо. Не дають пояснення і в реєстратурі. А чому так мало талонів віддаєте, такі черги страшні? А чому ви йдете? Записатися на прийом до лікаря телефоном – неможливо. Записатися заздалегідь – неможливо. Зареєструватися у черзі на сайті – теж не виходить. Сам сайт Хмельницької міської лікарні презентували у грудні 2013 року у День Святого Миколая, обіцяючи, що перейдуть на новий, якісніший рівень обслуговування пацієнтів. Інформативне забезпечення населення про те, що робиться в лікарні, інформаційне забезпечення пацієнтів і нашого персоналу, і можливості телекомунікаційної медицини, і можливості розвитку більш потужно меценатської допомоги. А ось і сайт. Багаточисельні фото лікарів у кабінетах. На головній сторінці обнадійлива інформація про те, що заклад одним із перших в Україні отримав звання «Лікарня доброзичлива до дитини», а також має честь називатися флагманом вітчизняної медицини. Чому на сайті флагмана не передбачена функція запису в електронну чергу? Нема грошей, пояснює адміністрація. А якщо електронна та черга, то тут ціна питання – 6 комп'ютерів. Мінімум 6 комп'ютерів. Мінімум 6 комп'ютерів. І додаткові робочі місця, які, наприклад, мають сидіти обслуговувати? Має додаткові місця, бо хто їх нам дасть ці додаткові місця? Є штатний розклад, який затверджений міністерством, затверджений міською радою, затверджений міським управлінням, є штатний розклад. Все. А керівництво ходить, от ви особисто кудись зверталися з цією проблемою, аби її врегулювати? Не тільки я, а ще до мене попередники всі зверталися. Всі звертаємося. Наоборот, знаєте, що зараз йде скорочення штатного розкладу. Ще головний лікар вважає, що часто у чергах винні самі батьки, оскільки приходять, наприклад, за довідками у гарячу пору, а не заздалегідь. Проте, схоже, гаряча пора у поліклініці – явище не сезонне, а постійне. А меценати, котрих так мріяли залучати через сайт до розвитку лікарні, допомагати не поспішають. Світлана Русіна, Юлія Стафурова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.